У борговій ямі наступного року Україні потрібно повернути 7 мільярдів 700 мільйонів зовнішніх запозичень, а ще майже 3 мільярди знайти на покриття фіскального дефіциту. І справи нашої країни у цьому питанні напряму залежатимуть від затвердження реалістичного бюджету та домовленостей із МВФ, кажуть у Світовому банку. Адже без траншу і подальших реформ на українську економіку чекають великі проблеми. Якщо ж гроші кредитори все ж таки нададуть, ризики вдасться уникнути. Ці заходи пошлють позитивний сигнал зовнішнім ринкам. Інвесторам дозволять мобілізувати необхідне фінансування на внутрішньому і зовнішньому ринках і покращить прогнози на майбутнє. Якщо ж Україна піде шляхом позитивного сценарію, економічного зростання вже слід чекати наприкінці цього року, кажуть експерти. ВВП буде на рівні 3,3 відсотків у 2019-му 3,5%, відсотків. А у 2020 2021 роках, коли пов'язана з виборами невизначеність зменшиться, воно може перевищити 4 відсотки. У протилежному випадку кажуть, варто чекати на падіння темпів менш ніж на 2 відсотки. Зараз час дій. Зараз треба рухатися вперед, і робити так, щоб ріст перевищував 3%. і стандарти життя для українського народу продовжували рости. Тож для стабілізації державних фінансів кажуть експерти важливе подальше впровадження нещодавно ухвалених реформ у сфері охорони здоров'я, освіти, держуправління, пенсійного забезпечення та ЖКГ, таким чином, аби запобігти подальшому зростанню видатків, покращуючи при цьому якість державних послуг. З іншої сторони, слід уникати кроків, що негативно вплинуть на доходи бюджету. Приміром, запропонована заміна податку на прибуток підприємства податком на виведений капітал, може призвести до втрати. Важливого джерела доходів і без того в складних фіскальних умовах. Євгенія Власенко, Анатолій Газієв, перший діловий.